Пара. Увага. На вихід кроком руш. Починаємо нагородження 2011 року народження. В п'ятій категорії вправа без предмета. На першому місці Божик Анна Марія. На другому місці Адаскевич Кароліна, Хавряк Катерина. На третьому місці Горошко Соломія. Спеціальним призом за кращий результат в категорії нагороджується Божик Анна Марія. Гімнастки Відні. Четверта категорія без предмета предмет на вибір. У першій підгрупі. На першому місці Сумало Анна Марія. На другому місці Добровольська Анна. Третє місце посіла Фемич Анна. На четвертому місці Корсун Жанна. На п'ятому Кулинич Кароліна. Вітаємо гімнасток, гімнастки Вільні. У другій підгрупі на першому місці Нестерова Ксенія. На другому місці Дубенець Вікторія, Тилюк Анастасія. На третьому місці Грушкова Настя. Четверте місце посіла Івануса Вероніка, Кокоть Діана. Вітаємо гімнасток, гімнастки Вірні. У вправі зі скакалкою перше місце посіла Корсун Жанна. На другому місці Кулинич Кароліна. Гімнастки Вірні. У вправі з обручем перше місце посіла Сумало Анна Марія.
На другому місці Несторова Ксенія. Третє місце посіла Добровольська Анна. Гімнастки Вільні. У вправі з м'ячем перше місце посіла Дубенець Вікторія. На другому – Кружкова Анастасія. На третьому – Телюк Анастасія. Вітаємо гімнасток, гімнастки Вільні. Кращий результат в категорії показала Сумало Анна Марія. Нагороджується спеціальним призом. Третя категорія. Перші підгрупі. Перше місце посіла Ризикулова Дарина. На другому місці Бучацька Кароліна. На третьому місці Татарин Радомир. Четверте місце посіла Стасишин Дарина. На п'ятому місці Старченко Марія. Вітаємо гімнасток, гімнастки Вільні. У другій підгрупі перше місце посіла Садова Софія. На другому місці Борейко Єва. На третьому місці Сас Устина. Четверте місце посіла Додурич Катерина. На п'ятому місці Манькевич Мар'яна. Вітаємо гімнасток, гімнастки Вільні. В окремих видах у вправі зі скакалкою перше місце посіла Борейко Єва. На другому місці Бучацька Кароліна. На третьому місці Стасишин Дарина. Вітаємо гімнасток, гімнастки Вільні. У вправі з обручем перше місце посіла Садова Софія. На другому місці Старченко Марія. Третє місце Татарин Радомира. Та Додурич Катерина, Кам'янець-Подільський. На третьому. Гімнастки Вільні. У вправі з м'ячем перше місце посіла Ризикулова Дарина. Гімнастка Вільна. Кращий результат в категорії показала Ризикулова Дарина. Нагороджується спеціальним призом. Гімнастка Вільна. Вітаємо всіх учасниць турніру. Дякуємо за виступи. Парад на вихід кроком рушу.